828 осіб, Полтавський район 367, Кремінчуцький 101 людина, Лубенський 200, Миргородський 160 осіб. У закладах дошкільної освіти 400 осіб, Полтавський район 158, Кремінчуцький 73, Лубенський 115, Миргородський 54 особи. У закладах позашкільної освіти невакцинованих 52 особи, Полтавський район 16, Кремінчуцький 13, Лубенський 14, Миргородський 9 осіб. У закладах профтехосвіти невакцинованих 66 осіб, у закладах фахової передвищої освіти невакциновано 138 осіб, у закладах вищої освіти 366 осіб. Всього в області на сьогоднішній день невакциновано 1895 працівників сфери освіти, що складає 4,2 від загальної кількості всіх працівників освіти. Дякую.